Сьогодні, якщо ви не знали, відзначають Всесвітній день аудіовізуального мистецтва. Все ж таки, давайте поговоримо про те, що колись ми мали змогу просто почитати, просто поспоглядати очима, а тепер вже маємо змогу цікаву, корисну інформацію отримувати через аудіовізуальне мистецтво, інколи навіть доторкнутися до минулого. Так, ви знаєте, аудіовізуальна спадщина, вона відіграє досить таки важливу роль у нашому з вами житті, тому що, як правило, на історії, яка була, ми повинні вчитися. І, звісно, ми повинні її знати, щоб не допускати ніяких помилок у майбутньому. Отже, сьогодні поговоримо про аудіовізуальну спадщину, про аудіовізуальні екскурсії і взагалі. Ірина Курганська у нас сьогодні у студії, співробітник музею, гід із аудіовізуальних екскурсій і також заступниця завідувача виставкового відділу Національного музею Голодомору геноциду. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми вас вітаємо все ж таки з цим Всесвітнім днем. Все ж таки, дякую. Ви до нього, знаєте, причетні. Частково професійне свято. Так. І, знаєте, цікаво взагалі зрозуміти той момент, в який час, коли сталося таким популярно, що екскурсії почалися незвичайні, коли екскурсовод розповідає, подивіться сюди, а саме коли люди почали обирати аудіогід. Аудіогіди – це, насправді, дуже популярна тема досить довгий період. Спершу це були просто пристрої, на які записувався голос по типу радіо, і його можна було прослухати, не потрібно було. Так можемо охопити значно більше людей, більше закупили пристроїв, і не потрібно якби наймати екскурсоводів. І люди можуть зупинити цей запис, можуть повернутися, можуть прослухати ще раз. Це дуже зручно для таких великих музеїв. А зараз, насправді, це не просто ці пристрої, до яких ми звикли, і які ми, можливо, бачили. Є вже інші форми аудіогідів, це можуть бути, вони можуть бути просто викладені в мережу, в інтернет, і людина може прослухати їх. Є навіть спеціальні додатки і сайти, де зібрані аудіогіди по кількох музеях, це дуже зручно для туристів, вони приїжджають і можуть в цьому додатку одразу побачити багато аудіогідів, послухати їх. Є також форма як подкастів, тобто того, що можливо, не так дотично до предметів, до експонатів, але вони розповідають певні історії, так. І вони можуть бути прив'язані не тільки до музею, а людина може їх послухати навіть поза музеєм. Ух ти! Це прекрасно. Це, знаєте, так трішечки у часи діджиталізації спростило нам життя. Абсолютно. Я от хотів би дізнатися, а чим аудіогід ще спростив життя музеям, наприклад, і всьому, ну, тим, хто їх використовує? Можу сказати, на прикладі нашого музею. Давайте. Ми, до речі, увійшли з музеєм до Книги рекордів України, тому що у нас є аудіогід 33 мовами, і це рекорд по Україні. І це, насправді, дозволяє нам осягнути ті аудиторії, які ми так не можемо осягнути, тому що просто там знавців, наприклад, мови суахілі дуже мало. А у нас є запис аудіогіду саме для цієї мови, або там перська мова, там чи китайська. Тобто, замість того, щоб наймати величезну когорту спеціалістів, філологів, у нас є аудіогід, є запис, ну і потім, якщо виникають якісь питання, то вже можна там англійською якось покомунікувати. Але загалом цю інформацію людина дізнається своєю рідною мовою. Це дуже хороша річ, тому що люди приходять до музеї, вони бачать, що музей говорить їхньою мовою. Для них це завжди дуже приємно для іноземців. А скажіть, а ви плануєте впроваджувати щось на кшталт такого, коли, знаєте, картини говорять? Це також досить таки модно, тому що в Нью-Йорку вже і так там. Боже, як же. От знав художника і вилетіло з голови. Нероден, скульптор, коротше, коли говорять картини? Так, у нас картин немає. Ну, я маю на увазі, якась, якщо так, композиція є, вона сама про себе розповідає. Щось на цього року ми зробили, у нас зала розташована по колу, тобто це така колова зала, і екрани по всьому колу, тобто у нас є можливість 360 відео зробити, щоб людина повністю ось як поглиналася цією атмосферою. І цього року ми зробили мапінг, це така технологія, це ніби проекція на ці екрани, але водночас це проекція на предмети, і предмети, які стоять біля цих стін, вони щось з ними відбувається. Тобто вони оживають за рахунок ось цього відео, яке відбувається. Наприклад, у нас там ткацький верстат, і ось з нього з'являється нитка, і, ну, за рахунок накладання цієї проекції, здається, ніби він тче цю нитку ось прямо зараз. І це вплетено в таку загальну історію, яка розказує історію Голодомору. Ось такі речі зараз дуже популярні в музейній сфері. Також доповнена реальність, це те, про що ви говорили. Так, так, так. То віртуальна реальність, це коли окуляри одягаються. Доповнена реальність, це те, про що ви говорили, коли ось є якийсь об'єкт, але з ним щось починає відбуватись, він починає говорити, починають з'являтися там якісь, не знаю, ті самі Pokemon Go, коли з'являються якісь персонажі, яких немає, але вони намальовані, і людина за допомогою телефону може їх побачити. Ну, тобто там такі речі, як QR-код, це вже взагалі зараз вважається там попереднє століття. Але інколи
інколи вони теж дуже потрібні і дозволяють нам дати значно більше інформації, ніж ми можемо просто показати ось в межах фізичного простору, який у нас є в музеї. Ось дивіться, цікавий так само момент, те, що я знаю, от ви розповіли про аудіогід, це тобто екскурсія, умовно кажучи, я можу прийти, взяти собі і прослухати цю екскурсію від початку до кінця. А я знаю, що в якихось музеях роблять, як відтворюючи архівні документальні якісь документи, так як, наприклад, людина, яка писала, її голосом розповідають. Це також у нас працює? А у нас зараз поки що немає, але цього року ми готуємо подкасти, і там буде ось саме те, про що ви говорите, тобто там будуть і архівні якісь аудіозаписи, які збереглися, і якісь начитки, тобто є щоденники, їх можна начитати, це можуть бути актори, або, можливо, ще навіть ті люди живі, вони можуть їх начитати. Тобто так це теж дуже зручно, тому що людина може, ну, подкасти, коли слухають, як правило, там людина їде в машині, або вона там прибирає, чи ще щось, вона може послухати і якби окунутися в цю атмосферу такої ніби як вистави, яка для неї створена. Але в нас дуже багато відеоконтенту в музеї, тому що якби основна діяльність останні роки – це були поїздки, експедиції до сіл. Ми шукали довгожителів, людей, які були свідками Голодомору, і ми записували з ними відеоінтерв'ю. Ось уже 2 роки у нас ми виграємо грант Українського культурного фонду на проект «Мозаїка історії». Це поїздки саме експедиції по селах з партнерами. Минулого року це був «Юкрейнер», наприклад, і вони знімали нам відео дуже такі красиві. Тобто ця тенденція, вона ще почалася ще в 90-х, почали, коли стало можливо говорити про Голодомор, почали якби ентузіасти їздити по селах і там знімати ці відео. Але тільки зараз можемо говорити, що це справді якісні відео, зняті там на якісь широкоформатні камери, і вони збережуться назавжди. І ось ми опитуємо цих людей, і потім ми використовуємо це в нашій експозиції, ми показуємо людям. І також це можна на сайті у нас переглянути. У нас є окремий сайт з розділом свідчення, і там ось ці всі відео залиті, можна подивитися їх теж. Так. Ось можна ще запитання? Того, зі сторін. Бачите, просто екскурсія нам цікава з Максом. Ти більше слухаєш вас, і одразу картинки в голові малюються. А ось момент того, що коли екскурсовод, наприклад, набирає групу, йому можна поставити запитання, він дасть на нього відповідь. А як з аудіогідом? Ну, ось я йду на екскурсію, але з'являється запитання. Так, насправді... В аудіогіді, як і в гіда фізичного, є свої недоліки і переваги. І ось те, що неможливо поставити запитання, це, в принципі, можна сказати, недолік. Але, з іншого боку, гід, який записаний, він дозволяє економити час, тому що часто людина приходить, вона каже, у мене є 20 хвилин, що я можу подивитися? І ось у нас є коротка екскурсія на 20 хвилин, і людина може, в принципі, ознайомитися з тим, що вона ось зараз побачила, з самою темою, і тому це зручно для економії якогось часу. Плюс те, що на рідній мові, тому що не всі там володіють англійською, там українською, іноземці. А запитання потім можливо поставити все ж таки аудіогіду, якщо там звернутися до доглядача, то не аудіогіду, гіду поставити. Так, то він покличе гіда, і якби з ним можна буде поговорити про це, або можна звернутися до нас в будь-яку соцмережу чи написати нам на сайт, і ми з радістю відповімо на всі запитання. Клас. Так, ну а я як чоловік, у мене, значить, просто чому? Мені віртуальна реальність подобається. Так. І скажіть, чи можна буде очікувати у вас, наприклад, віртуальної реальності, коли ті, хто приходять на екскурсію, мають змогу повністю взаємодіяти з тими предметами? Тому що я от дивився дослідження закордонних спеціалістів, це настільки от просто туди людину вовлікає, щоб ефект нереальний просто. Так, абсолютно. Тут, коли робиться віртуальна реальність, потрібно розуміти, яке середовище, що ми хочемо показати. Тобто, наприклад, ми могли б там відзняти колгосп, там, який зберігся з 30-х років, і якби показати, як він виглядав всередині. Ми розглядаємо варіанти, що б нам хотілося показати, і я думаю, що там в найближчі кілька років це справді буде впроваджено, так. Тому що ці технології так дуже справді популярні, і є навіть така технологія, коли... ну, якби свідків лишається все менше і менше, і можна відзняти людину, і потім, можливо, створити проекцію цієї людини, і вона буде як жива, і вона буде говорити, і якби відповідати на твої запитання, які ти ставиш, і вона буде з тобою взаємодіяти. Тобто це теж такий крок вперед. Знаєте, ви мені розказуєте, в мене мурахи по тілу бігають, ну, наскільки це круто, так, що це робиться до цього... в Україні. Ну, так. Україна взагалі найкраща, давайте будемо відвертими. І що музеї саме це використовують, що це не десь там існує. Так, це ж... Просто я от себе ставлю зараз на місце глядача, який прийшов на екскурсію. Ну, типу, це прям вражає. І тут одразу також запитання.
ось такий підхід. Він покращив ситуацію в плані того, що люди приходять, стали частіше приходити до музеїв? Я дуже наполягаю на тому, щоб дивитись на музеї, як на певну таке місце розваги, хоч би яка б там тема не була. І розуміти, що музеї конкурують не з іншими музеями, там, чи не знаю, з бібліотеками, а музеї зараз конкурують з кінотеатрами, з Нетфліксом, з тим, що людина може лишитися вдома або піти в торговий центр і там походити. Тобто у людини ось цей вибір, а не вибір насправді музей художнього мистецтва чи музей там історичний. Тобто так уже не стоїть запитання. І тому, звісно, нам треба дуже людей чимось захоплювати, щоб вони хотіли прийти. Так, абсолютно. Тобто цього не потрібно боятися, і це дуже логічно. І ось такі технології вони дозволяють справді, по-перше, ніби створити емоцію в людини, якусь таку, яку вона запам'ятає, потім вона там розповість, особливо це діти, їм дуже подобається, що там щось рухається, щось відбувається. По-друге, це фотоконтент, як би там не було, так, але людям потрібна якась там певна фотозона, щоб вони там могли сфотографуватися і потім там це десь поширити і виставити. Це дуже важливо для сучасних людей. Але є таке застереження, що за цими технологіями не потрібно забувати, в чому місія музею в першу чергу, а це збереження предметів. Тобто люди приходять саме в музей для того, щоб побачити, не знаю, античну скульптуру, або унікальну картину, або там експонат Київської Русі. І ось про це не можна забувати, тому що людям потрібен цей контакт, що вони більш ніде не відчують і не побачать ось цього, а тут їм ще й розкажуть про, не знаю, там натільний хрестик 30-х, але там ще й розкажуть якусь історію, пов'язану з цим хрестиком. Так. Тобто оцей контакт відвідувача з предметом, його теж не можна втрачати, оцей документальний. І потрібно дуже обережно з цими технологіями, щоб, ну, щоб це не було просто якесь шоу і все. Можна от на завершення одне запитання? Ви так прекрасно, ви сказали саме про предмети. І от на вашу думку, які предмети з експозиції ні в якому разі не можна переводити в сферу інтертеймента, там, чи в VR, чи ще якось? От вони повинні бути саме такими. І все. В нас особливі предмети в музеї, тому що це речі, які, в принципі, багато людей може знайти їх на горищі, у кого там, що вони збереглися, тобто це якісь речі 30-х, там хустка 30-х, але ті історії, які з ними пов'язані, чому саме ця хустка? Бо тому що це єдина річ, яку змогла врятувати родина, коли їх розкуркулювали. Ось це цінно. І цю хустку, ну, її не можна зробити цифровою, тому що ось ти бачиш, як вона виглядає. Ти бачиш сорочку вишиту, єдину, яку не виміняли в місті на їжу, тому що просто чоловік не зміг цього зробити, бо це була пам'ять про його дружину. Він каже: "Я не можу цього зробити". І ось ця сорочка, ти її бачиш. Такі речі, як, наприклад, там листи чи щоденники, можна оцифровувати. З ними можна більш вільно, і це, ну, дозволяє більшій кількості людей там вдома ознайомитися з ними. Але ось такі предмети, які унікальні в своєму роді через ось ці історії, я думаю, що не можна з ними нічого зробити. Це прекрасно. Дякую клас. Вам. Чесно, дякуємо вам, тому що ви зараз розповідали з таким захватом, захопленням. Я розумію, що на вихідні треба все ж таки не кіно планувати, а сходити в музей. Дуже запрошую. Так, дякуємо вам. Все ж таки сподіваємося, що і наші глядачі будуть тепер робити вибір на користь музею. Ви знаєте, і пані Ірино, ви от настільки вмієте прекрасно піднести цю інформацію, що от зараз волі не волі, а збираєшся в музей. От, давайте зробимо так. Трішечки інтертейменту. Підемо в музей? Підемо в музей, це 100%. У нас зараз дивиться вся Україна. Можливо, вам є що, якийсь меседж, який ви хотіли б донести до всієї України? Наближається листопад. Це гаряча пора для нашого музею, тому що це день, коли День пам'яті жертв Голодоморів. Це місяць, в який цей день. Але я закликаю, щоб Голодомор пам'ятали постійно, щоб в цей музей приходили, дізнавалися. Там є що робити, там є що дізнаватися, там є навіть з чим повзаємодіяти і дізнатися цікаву інформацію історичну, яку ви, можливо, чули від своїх бабусь, але тут ви можете побачити на рівні всієї України. Я вам дякую за перегляд цього відео і рекомендую підписатися на канал «Правда тут», тому що матеріалу там багато. А ще буде приємніше, якщо ви залишите свій коментар і скажете, що вам подобається, чого вам хотілося ще дізнатися у нашому ранковому ефірі. Скоро зустрінемося.